Так, я всіх вітаю. Сьогодні у нас буде заняття для старшої групи, і у нас буде сьогодні живопис портрет, живопис у портреті. І сьогодні у нас буде заняття, яке буде присвячено, скажімо так, першим етапам малювання портрету живописними засобами. У мене за спиною вже готовий портрет, малював його з уяви, щось навіть на мене схоже. Ну, я так намагався, знаєте, так, щоб такий якийсь мікс у мене вийшов. Тому ви же можете намалювати малюнок обличчя будь-якої людини, також за уявою, як вам заманеться. І мене зараз не цікавить сама будова ось лінійна малюнку, мене цікавить живопис. Тобто, щоб ми, значить, з вами розібрали живописні етапи. Ось, тому ви, значить, заздалегідь, ну, скажімо так, намалюйте контур лінійні, значить, обличчя. Це може бути будь-яке обличчя. А ось, хочете, можете скопіювати те, що у мене на дошці, ну, так, більш-менш. Я спеціально це, заздалегідь це зробив, щоб ми не витрачали час на малювання ще лінійне, тому що ми з вами, ну, це вже робили і не один раз, тому я думаю, що ви з цим впораєтесь. А зараз у нас будуть перші етапи. Я дуже хочу, так, знаєте, нестандартно підійти і розповісти вам, що таке є підмальовок у портреті, тому що дуже часто цей метод взагалі ніхто не використовує. Підмальовок – це такий однокольоровий або навіть багатокольоровий шар фарби, який наноситься першим, тобто це перший такий шар фарби, який має роль, скажімо так, фундаменту для живопису портрету, а також може бути ще допомагаючим таким фоном загальним для того, щоб, скажімо так, досягнути такої, як певної мети в колориті. І, наприклад, дуже часто можна спостерігати, як художники роблять підмальовок, наприклад, зелений для обличчя, що є не, ну, скажімо так, якось дико, да, це звучить, як це зелене обличчя, але ж виходить в кінці не зелене обличчя, але ось. А ми з вами сьогодні використаємо підмальовок, такий холодний підмальовок, ну, такий сіро, такий, можливо, навіть сіро-синій. Ось підмальовочок холодний у нас буде фон для обличчя, і потім ви побачите, як він буде нам допомагати робити живопис і об'єм на цьому обличчі. Ну, зараз будемо ми починати. Зараз ви побачите, значить, як я буду, ну, скажімо так, накладати цей перший шар фарби. Він буде у нас накладатися не густо, а так, ну, так, скажімо так, прозоро. І я буду робити це гуашевими фарбами, ви можете це робити гуашевими або навіть акриловими фарбами. Тобто я, так скажімо, націлююся ще і на олійний живопис. Да? Ну, тобто, щоб ви могли це зробити і гуашу, хто хоче, і акриловими, і навіть хто хоче і має таку можливість, і олійними фарбами. Ось, не акварель у нас сьогодні. І так починаємо. Thank you.
як ви бачите, я зробив такий ось однокольоровий у мене буде підмальовок. Зараз така виходить у нас, бачите, дуже схожа на якогось такого Халк якийсь, да, такий в синіх в тонах. Ось, і зараз дамо висохнути добре цьому підмальовку і будемо закладати, ми будемо зараз тіні на обличчі, вже поверх цього, значить, підмальовку. Волосся я поки не чіпаю. Ось я зараз, ви бачили, поклав тіні. Це у мене зараз один колір. Я його замішав. Це у мене, значить, охра, холодний рожевий, синій і білий. Це все я розмішав на палітрі. У мене вийшов такий колір, і я заклав отакий, бачите, тіньові локальні такі ділянки, де я вже визначився з тим, де у мене буде йти, значить, світлотінь. Це у нас наступний етап, це, можна сказати, початок роботи над, скажімо так, наступним шаром фарб ось у живописі над портретом. Зараз бачили, як я далі йду, скажімо так, збагачую живописний шар ось у портреті. І зараз я вже накладував, це у нас не світло, це на пів тона. І ви бачите зараз, як вони виглядають теплими на фоні особливо холодного, дуже холодного підмальовку. І у нас так звузюються, бачите, у нас місця ці підмальовку, де у нас будуть уже, скажімо так, найсвітліші плями і, скажімо так, світлі ділянки, які в свою чергу будуть у нас ділитися на найсвітліші, на просто світлі. І на такі, що, скажімо так, межують між світлом ось і напівтонами. Ось. І зараз ми будемо з вами ці ділянки, скажімо так, заповнювати. Ось і так, як ви бачите, ми зараз вже майже так заповнили, скажімо так, всі ділянки. Тут у нас лише губи залишились, ось очі я не чіпав, вони у нас тут органічно. До речі, додам, що у нас підмальовок зараз грає роль у цих білі очі, да? Так скажімо, а вони ж не білі, вони сірі. Вони глибоко сидять, і це зараз видно, тут
і у мене видно це, що очі не білі, оці білки очей. Да? Ось. І ви бачите, що деінде у нас ще залишається холодний цей підмальовочок, який дуже добре зв'язується з тими фарбами, що я зараз накладав. І таким самим чином утворюється така складність живописна. І у нас тут найголовніша мета – це щоб у нас не була розфарбовка, щоб у нас кольор тіла був максимально наближений до його реального, скажімо так, вигляду. Тому що дуже часто малюють персиковий кольор, якийсь там бежевий кольор, і навіть бачив жовті якісь охри, ліплять охру, що людина схожа там на пісок або на гірчицю, жовта людина взагалі. Такого бути не може. Зараз бачите порівняння, моя рука, ось і кольор в цілому, колорит обличчя, ми бачимо, що десь воно там созвучно. Да? Так, у нас залишаються деінде там різкості якісь, це все на перших етапах не має значення. У нас зараз найголовніший етап – це закладання колориту, закладання вірних відтінків у живописі портрету, а вже потім ми будемо з вами його, скажімо так, уже окультурювати і робити вже більш, скажімо, детальніше і точніше, і м'якіше. Тобто будемо вже замислюватися не тільки над колоритами, а ще над технікою виконання. Да. Зараз ми будемо закладати фундамент для волосся і ще зачепимо губи. Їх також необхідно зараз написати, закласти цей кольоровий фундамент. І що у нас там ще? Райдушки очей. Ось. І тут ще, натяк на одяг, да, і там шию ще трохи можна десь нам показати відтінок. І це, можна сказати, буде перший етап живопису у портреті. Тобто закладання колориту, основних мас, кольорових мас. Ось ви бачите, що я заложив волосся і зробив ще дуже важливу деталь в колориті портрету – це фон, це обов'язково. І, до речі, цей фон ще не означає, що він є остаточним. Тобто фон може рухатися в колориті, як пошук такого, знаєте, найгарнішого варіанту для зв'язку кольорів обличчя і волосся з оточуючим середовищем і одягу, до речі. Тобто фон повинен бути не чужим для портрету. Це дуже складно. Ось багато художників дуже довго над фоном, скажімо так, працюють, шукають його колорит, щоб портрет зазвучав на комога краще. Тому що дуже часто є портрет класний, якщо фон не вдалий, фон неграмотно підібраний, то, скажімо так, портрет, скажімо, виглядає вже не так ефектно. Да? Тобто це, щоб ви не недооцінювали, знаєте, фон там заляпаю, там якось веніком, там якось замазюкаю, там головне ж обличчя, так, головне обличчя, ось, але і фон, він має велику роль, ось, у портреті. Волосся у нас
Це підмальовок. Я зробив підмальовок холодний. Зараз буду, ну зараз ще закладу фундамент для губ. І ще я зроблю на волосі зроблю світло, теплі відтінки, де-інде рефлекси, щоб у нас, скажімо так, з'явився об'єм на волосі. Ось так, бачите, будується колорит майбутнього портрету, що ви не думали, що взяв там художник окремо якесь там око, да, і починає його там вимальовує, нічого ще ніде нема, око вже таке, як живе. Так, є такі художники, що таким чином ідуть, але це більше схоже, знаєте, коли є фотографія і копіюють, і це там гіперреалісти так полюбляють працювати, знаєте, так от по квадратикам таким. Ось, але ну, тут, скажімо, творчості не так багато. Ось. А коли ми, скажімо так, сочиняємо щось, да, у нас такий якийсь авторський задум колоритний, то це, ну, скажімо. Ось і так, як ви бачите, зараз губи, да, записав, значить, волосся набрав уже так більш, ну так, об'єм уже, да, у нас відчувається, де-інде у нас виглядає підмальовочок. Ось бачите, ось тут, ось тут, ось тут. Тобто підмальовок він свою справу робить. І що у нас тут залишається? Дивіться, зараз очі. Я зараз райдушки зроблю, накладу зараз відтінки, значить, бровей, і все ж таки, де шия отут, я ще закладу відтінок. І ви бачите, що отут так от якось така негарна така тінь іде, якби така важка вона щека тут, то тут я змягчу так, щоб якби не було цього, знаєте, як у бульдога так. Так висить оця така, знаєте, як пухлина така якась. І, в принципі, на сьогоднішній етапі, на першому етапі, це все, що нам необхідно закласти для майбутнього портрету. Ну, це такі, скажімо, перші етапи живопису для того, щоб створити живописний і цікавий портрет. І, до речі, ще змягчити оцю межу між шкірою і волоссям, щоб не виглядало волосся вирізане, ось, або як парік, да, таке наклеєне. Ну, це тут дуже багато нюансів, але ми це зараз оце зробимо, що зараз я сказав. І, скажімо так, на першому етапі це вже можна буде сказати, що ця робота, скажімо так, уже почалася. Да, над портретом. А далі наступні етапи ми будемо з вами на наступних заняттях розглядати. Як ви бачите, я навіть уже тут
все вже доробив. Тобто, щоб ви розуміли, що на першому етапі живопису, та навіть не в портреті взагалі, у нас іде підмальовок. Ось, і потім ми закладаємо основний колорит. Що таке колорит? Це така схема відносин кольорів. Та, як вони разом в себе ведуть, як це є ліплення живопису. Тобто це є фундамент вашого майбутнього живописного твору. І саме в цих перших етапах ви, скажімо так, закладаєте живописну основу. Це дуже важливо. Ось така є, така фраза є, що художнику дуже складно почати роботу і складно її закінчити. І там є такі свої певні умови, щоб так говорити. Середина роботи – це таке варево, знаєте, ви там варите цей живопис, там збагачуєте його, вдосконалюєте техніку. А на першому етапі вам необхідно закласти основні відносини. Ви бачите, що ми, головне, що ми досягли, це складність кольору шкіри людини, шкіри обличчя. Тобто це складний у нас колір. І для цього ми з вами використовували підмальовок, в даному разі холодний підмальовок. І також ми з вами на першому етапі заклали світлотіні, заклали напівтона, заклали світлі ділянки. І вже наступний етап ми будемо з вами вже більш детально працювати. Мазочки у нас будуть вже такі менші, не такі локальні, великі, да? Тобто робота вже буде така більш вже ретельна над кожною ділянкою обличчя. А на сьогодні ми з вами завершуємо це заняття. Я думаю, що вам було цікаво дізнатися про етапи живопису в портреті. І чекаємо наступного нашого заняття, щоб продовжити живопису. До побачення, до нових зустрічей, всім успіхів, побачимось.